Тернопільська обласна експериментальна комплексна школа мистецтв – єдина школа в Україні, де можна отримати подвійні атестати про середню освіту та мистецьку. Заклад понад 20 років тому заснували як експериментальний та розмістили у колишньому приміщенні Тернопільського радіо, яке було зовсім не пристосоване до навчального процесу. Школа користується неабиякою популярністю, проте гострою проблемою залишається нестача приміщень. У кабінетах площею менш ніж 12 метрів квадратних навчається по 20 дітей. Всього у школі 350 учнів. Педагогічний колектив та батьки вже не один рік марно благають чиновників збільшити площу класів або виділити нове приміщення. Школа має проблему, необхідне приміщення для того, щоб діти мали необхідні умови, обладнання і площу для розвитку своїх талантів. Приміщення не дають, вже скільки ми не ходили і до голови обласної адміністрації, до голови обласної ради, і до заступників, і не тільки, наприклад, я, батьки ходили, і психолог ходив, класні керівники. Поможіть, поможіть. І до сьогоднішнього дня, отак, 23 роки, в таких умовах працюємо. Дуже надіємося, що місцева влада допоможе нам і виділить нам відповідне приміщення, тому що це потреба вже така на часі стоїть, особливо сьогодні. Те, що шкільний заклад не відповідає своєму призначенню, розуміє і керівництво області. На жаль, будемо констатувати, що матеріально-технічне забезпечення закладу на вкрай низькому рівні і не сприяє створенню відповідних умов для здобуття учнями загальної середньої освіти. На жаль, діти навчаються в дуже поганих умовах. Приміщення є пристосовані, вони не є адаптовані, скажімо, до саме навчання. Ми виявили, на жаль, я для себе також з'ясував, що є класи, де без жодного вікна, де проводяться по 5-6 уроків, закрите приміщення, тільки також користуються загальним туалетом. Тобто це є дуже багато комплекс питань. Школа перебуває на співфінансуванні обласної та Тернопільської міської рад, тому вирішувати проблему потрібно комплексно. Але в обласній раді хочуть, аби в школі здебільшого навчалися діти зі всієї області, а не лише тернополяни. Відтак шукатимуть більше приміщення в межах Тернопільського району. Разом з тим переконують, що у випадку переселення школярів та колективу нинішнє приміщення в центрі Тернополя належатиме управлінню освіти і жодного будівництва на цій території не буде. Ми в першу чергу будемо спілкуватися з міською владою, якщо вона буде йти на певні поступки, компроміси, то зрозуміло, що це пришвидшиться в часі, якщо ні, то ми будемо шукати альтернативу і, думаю, не тільки в місті Тернополя, та саме в області, ну, принаймні, там Тернопільський район, чи там 20 кілометрів в зоні Тернополя, з тим, щоб мати такі приміщення, де могла б перебувати ця школа. В даному випадку, якщо йде мова про те, що взагалі, чи там буде на цій території школа, на даний час так. Ця школа там буде, тому що ми не маємо альтернативи, куди її можна було би перевезти. Навіть в випадку, якщо б сталося чудо, і дай Боже, щоб таке чудо сталося, щоб ми її перевели в кращі приміщення, то в нас є дуже багато позашкільних навчальних закладів, які обласних, які знаходяться в орендованих приміщеннях. Тобто в даному випадку питання про те, що ця територія буде йти під приватизацію, під забудову, абсолютно знімається, тому що ця територія і приміщення є потрібні для галузі освіти області.